набрали великі шини, всі інші до вас не люблять. Ну і хочу сказати, ще раз нагадати усім, що завтра в нас о 18 годині тут мобілізаційне зібрання. Завтра в нас народне свято і відзначення, День Слуги, День Соборності. Завтра ми очікуємо делегації з півдня, зі сходу, з заходу країни, з півночі, це дуже важливо, тут в столиці. І маємо гарну нагоду зібратися, взятися за руки і піти мирною ствердною ходою. І ми б так легенько попросили, будь ласка, не чиніть нам, будь ласка, перепони, бо в нас свято, воно вже має історію. Ми святували багато років, ходили і нічого. А що тепер? Що не можна? Казки їм не подобаються? Чи що їм не подобається? Нічого. Вони не усвідомлюють, що люди переросли цей момент страху. І оця ситуація з тим, що там у нас свято, пішло вже має історію. Дітей по 17 вже має історію. Ходили, дітей має хороше мислення. Ходили. Вони не хочуть, їх не лякають, а що не плати. Перкутівський, що не можна всі звуки, ні кулі, які розбивають їх побратимів. Всі полагають, підтягують, вони не ушахаються. Але дуже люди переросли цей момент страху. Компанії, ця ситуація з тим, що там нас все. Зустрінемо, Боже, вже розв'язково. Тільки починаємо з'ясуватися, вже розв'язково. Ходили, дійсно, дуже хороше мислення, ходили. Вони не хочуть, їх не лякають, а що не бачать, що не мають розв'язовувати, що не можна зі звуки. Це зараз питання не розв'язується, про те, що як не переговори. Не бачать, що вони не ушахаються, але дуже люди. Чаще, чем привык.